Одна із бабусь розповідає, що вночі вона почула, як її родичці стало погано. Аби подивитися, що трапилося, жінка попрямувала на ходунках в сусідню кімнату. Перед її очима несподівано з'явився високий чоловік у капюшоні із закритим обличчям і почав вимагати гроші. Побоюючись за своє життя та життя родички, налякана пенсіонерка вказала, де знаходяться заощадження. У шафі нальотчик знайшов та забрав 10 тисяч гривень. Я почала проситися в нього, молитися, плакати, а він каже, що давай гроші, іначе я тебе вб'ю. А потім сказав, що даю тобі на розміщення 2 хвилини. Близько 2 годин ночі на номер 102 надійшло повідомлення про утримання заручниць. Жінка пояснювала, що їй зателефонувала свекруха і когось благала не вбивати. З цього дзвінка вона зрозуміла, що сталося щось недобре. Слышу голос свекрови, а вона не може сказати мені. Я, ма, що таке? Тихо. Потом раз слышу голос, она говорит, я отдам тебе пенсию, отдам. И тут я ничего не поняла, думаю, с кем она говорит. Вроде ночь, думаю, надо спать, я тут отдам пенсию. А потом слышу голос, и такой, знаете, чужой и грубый. Я отдашь, что так. Думаю, все, я поняла, значит, кто-то в доме чужой. На місці події правоохоронців чекали родичі потерпілих, які розповіли, що в будинку пенсіонерок знаходиться невідомий чоловік із предметом, схожим на зброю. Саме це побачила заявниця через кухонне вікно. Добровільно здатися зловмисник відмовився, тож спецгрупа «Тайфун» штурмувала будинок і врятувала беззахисних пенсіонерок. Коли міліціонери знешкодили нападника, у нього вилучили обріз мисливської рушниці калібру 16 мм, 7 патронів та 10 тисяч гривень. А вы как-то какие-то меры физического воздействия бабушкам применяли? Ну, только словесные планы, чтобы молчали, не кричали, я дождусь. И все будет хорошо. А мы одну из них связали, что... Сьогодні 40-річний, раніше судимий чоловік, затриманий і знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій, поєднаний із проникненням у житло», яка передбачає від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.